Нідерланди планують почати передачу винищувачів F-16 Україні восени. Про це повідомили міністр оборони Нідерландів Кайса Оленгрен. За її словами, графік постачання прописаний у спільному плані країн-союзників, які разом постачатимуть Україні F-16. Зараз українські пілоти, говорить Оленгрен, проходять навчання у низці країн, також готують технічний персонал, який обслуговуватиме винищувачі. Першими доправити літаки має Данія улітку цього року. І про F-16, і про оперативну ситуацію в українському небі поговоримо просто зараз із речником повітряних сил ЗСУ Ілля Євлаш зі студією «Наживо». Пане Ілля, вітаю вас. Вітаю, студія «Слава Україні». Героям слава! Цієї ночі не було інформації про масовані ракетні атаки чи шахеди, але були повідомлення про загрозу тактичної авіації на сході, півночі та на півдні. Розкажіть більше про оперативну ситуацію станом на зараз. Так, цієї ночі ворог не застосовував ракетних ударів, а також не використовував свої ударні безпілотники типу «Шахед». Однак постійно ми спостерігаємо поблизу кордону з Україною активність ворожої тактичної авіації, зокрема Су-34, Су-35. Також час від часу ми спостерігаємо активність і їх розвідувальних літаків, зокрема Су-24МР, які намагаються виявити наші позиції поблизу лінії зіткнення. Противник постійно продовжує застосовувати керовані авіаційні бомби, зокрема, здебільшого по прифронтовим територіям, які знаходяться також вздовж лінії кордону з територією Російської Федерації, та б'є по лінії зіткнення на сході, зокрема на Луганщині, Донеччині. Там ворог застосовує також свої керовані авіаційні бомби для того, аби вражати позиції наших захисників. У Києві напередодні сапери знешкодили бойову частину новітньої російської ракети Х-69, яку знайшли на території лісового масиву. Те, що вона не долетіла до цілі, це результат бойової роботи? І якщо так, то коли її збили? Так, як ми бачимо, ворог останнім часом інтенсифікував застосування своїх керованих авіаційних ракет типу Х-59, Х-69. Як наслідок нашої роботи ППО, ми можемо бачити ось такі результати, коли навіть бойова частина, вона залишається в цілісності, однак подекуди бойова частина спричиняє, її падіння спричиняє досить серйозні руйнівні наслідки. Тому ми просимо людей, аби вони спускалися в укриття, аби не наражалися своє життя та здоров'я на небезпеку, оскільки ми бачимо влучання в такі засоби повітряного нападу. Воно не означає 100% знищення його в повітрі. І, на жаль, ми можемо бачити ось такі наслідки у вигляді бойових частин, які знаходяться на поверхні. Скажіть, будь ласка, чи відомі інші випадки, коли Х-69 не вибухали? І чи можна з такої ситуації робити висновки щодо надійності цієї ракети? Ну, про це більше скажуть наші експерти з науково-дослідницького центру, які саме безпосередньо займаються вивченням, аналізом цих ракет. Як ми бачимо, це не перший випадок, тому можемо припустити, точніше, цей випадок, тому можемо припустити, що цей випадок не є єдиним. І, звісно, що ці ракети здебільшого мають комплектацію вже більш нову. Деталі в них знаходили 23-го, навіть 24-го років. Тому зараз вивчаємо, аналізуємо ці ракети, які саме вони, яка саме їх якість для подальшого вже використання цієї інформації в нашій діяльності. Пане Ілля, от щойно в новинах ми повідомляли, що Нідерланди планують передати F-16 Україні з осені. Принаймні, так повідомляє міністр оборони цієї країни. Данія обіцяла літаки вже влітку. А коли будуть готові перші пілоти? Чи є якісь новини з цього приводу? Наші пілоти разом з інженерами, вони продовжують постійну підготовку. Цей процес невпинний. Як тільки одна група завершує навчання, одразу вона переходить на наступний етап. Ми знаємо таких три. Спочатку вони проходять вивчення мови, наземну підготовку, потім проміжний етап – це льотна підготовка на легкомоторних літаках. І третій – це вже безпосереднє навчання на багатоцільових літаках F-16. Тому цей процес, він не зупиняється. Ми використовуємо всі слоти, які надали нам країни-партнери, учасниці повітряної коаліції. І ми чекаємо F-16 якнайшвидше, як і всі українці, які допоможуть нам захищати і наш повітряний простір, і наносити потужні удари по противнику на тимчасово окупованих територіях. Я вдячна вам за вичерпні відповіді. Це був Ілля Євлаш, речник повітряних сил Збройних сил України.